fucking 4 a.m. and you're not at home. Why don't you go get yourself a clue? It ain't hard, no it ain't hard. And you don't have to call the guy with the cards, it's just you. Some changes, don't blame the stars. Lean on me, I know that pretty well. Lean on me, listen, I wanna tell you a little story. Be good, and then there's glory. Паночка, поважне товариство, це Сашко Тварина, черговий стрім про третє героїв. Ви знаходитесь на каналі Чарупа ТВ на Твічі. Будемо катати у дуету. Перша каточка буде з Кирилом Неохомко, що вже доєднався до нас у каталобі. Після того, що одненьку з кимось зіграємо. Якщо стане сил та натхнення, можливо, посидимо, поспілкуємося в рамках Чарупа 24, можливо, ні, тому що все ще процес відходження від концерту, від... як то кажуть, фізичних та моральних затрат, на то відходимо, катаємо геройчики, налаштовуємо графік та більш-менш стандартний режим наш робочий. Так, на старті, друзі, традиційно, про важливе. Новий збір вам принесли, та й старі теж не закінчуються. За класикою. Вітання всіх, хто з самого початку з нами сьогодні. Леш, привіт. Мармут, вітанечка вам, Максим, го, пан Коріно, дякую за сапку другого рівня протягом 8 місяців. Доброго здоров'я і вам також. Навзаєм всім доброго здоров'я і файного вечора. 1781, вітанечка і вам. Сайлент Боби, вітання. Рошик, привітики. Вітаю всім поціновувачам мови ворожнечі, яка засуджується на цьому каналі. Оце правильно. Ми, звісно, що поважаємо правила Твіча і максимально засуджуємо мову ворожнечі, як і ворожнечу, в першу чергу, безпосередньо. Ворожнечу сіє хто? Росія, що є країною-агресоркою, окупантом та терористом. Страшна велика війна триває, друзі, і маємо продовжувати підтримувати український спротив. Помагайте українському війську, всіляка, будь ласка. За можливості підтримуйте збори. Так, і якраз один такий новенький для вас сьогодні є у Чарупи.
Отже, це збір за запитом нашого глядача пана Inside Me, збір для його сусіда, проводить дружина військовослужбовця, що служить в логістиці на Херсонщині. Це для забезпечення потреб 3-го батальйону зведеної стрілецької бригади повітряних сил ЗСУ. Коротше, щоб все класно працювало логістично, треба машинка. Збір на 180 тисяч. Так, зараз вам покажемо банку збору. Виглядає вона ось так, знак оклику авто викличе. Лінк в нашому твіч-чаті, якщо ви дивитеся повторі на ютубі, то, будь ласка, зазирніть в опис до цього відео, як і завжди, там всі необхідні покликання. Так, і є ще пост дружини безпосередньо, перше джерело, для більшої інформації про безпосередньо збір, що це, для чого це. Ну, коротко я розказав, але давайте пряму мову ще. Задіємо, прошу підтримати збір мого чоловіка на авто для 3-ї бригади, де він на авто для бригади, де він разі служить, 3-й батальйон зведеної стрілецької бригади повітряних сил Збройних сил України на Херсонському напрямку. Знаю, потреб багато, але таке наше життя. Зараз, пам'ятайте, ваші 5, 10, 20, 50 гривень можуть бути тією деталькою, яка запустить механізм. Це дійсно так. Посилання у нас в чатику, мета 170 тисяч. Номер картки банки і безпосередньо лінк на Монобанку. Дякую всім, гарного дня та слава Україні. Лінкуємо. Перевіряємо, чи це воно, це воно. За можливості закиньте копійчинку і дякую всім добрим людям. Повідомляйте. Що флеш? Як настрій? Чув новину вже коротко. Кажуть, що флеш нас все, іде штурмувати посадки. Але якщо серйозно, то я думаю, що сам флеш розкаже краще за всіх від першого джерела. Але кажуть, що когось мобілізували до лав ЗСУ. Але що як далі, поки не відомо. Привет, как же жаль, что ты перестал стримить на русском. Столько было зрителей всегда. А сидеть 40 человек. 38, проте яких прекрасних, чудових людей. Їх ставатиме більше, безперечно, з плином нашої трансляції. Всім старим глядачам, котрі отак от в Сарато, по-єбанськи, ну по-росіянськи, щось сказати, залітають, нагадуючи, що нічого не треба мати з русським міром, так званим російською тою культурою, і ну, за можливості взагалі ніяк цим не маратись, бо це, ну, це треш, друзі. Так, а ми продовжуємо розповідати про важливе. Ще нагадаємо, що триває у нас збір на Mavic 3T для 3-ї окремоштурмової бригади для Кирила Октября. Це знак оклику збір. 233 тисячі ціль загальна. Потужно бустанули. Це шарупа до ЗСУ тим нашим збором, там де ножик розігрувався. Ще раз безбежна дяка всім, хто долучився тоді. 70 тисяч ось зібрати і перенаправити на добрі справи. Це дійсно потужно. Але для загальної досягнення загальної мети недостатньо. Тож збір триває і за можливості, друзі, продовжуйте підтримувати це, а також розповсюджувати інформацію далі, щоб якомога більше людей дізнавались і теж мали змогу підтримати і рознести благу вість далі. 146 тисяч на даний момент накопичено, 233К збираємо. Хай збереться якнайшвидше. Тарьон Ірін, вдалого дня. Дякую і вам також. Спасибі, що ви з нами. Завтра на навчання відправка, пише флеш. Тримай в курсі, що як, якщо серйозно, щасти, наснаги та натхнення. Щоб все добре було.
Будемо підтримувати, що там треба буде. Так. Такі часи, люди. Не буду тримати. Ну давай там, не втрачай зв'язок чи що. Штурмовик довідній. Нас ще на дронщика навчання, але це таке в одному поводі писано. Ну, тут же питання, як то кажуть, від багатьох факторів залежить. Від багатьох факторів, що сказати, що я можу ще додати. Навички, бажання, звісно, що куди ти попадеш, як тебе розподілять. Зв'язки, не зв'язки, чи буде можливість, там, я не знаю. Класно, якщо навчання дронщика, це, ну, майбутнє, як на мене, там. Але таких дронщиків теж зараз багато. І часто воно, як і велика, загалом бюрократична машина, ну, ресурси використовує не завжди доцільно, то ж таке. Вітання пану Віталісу. Так, ну і будемо переходити до діла, друзі. Пан Кирило з нами. Якраз йому там 10 хвилин треба, щоб відпочити від праці, з контролю він поспішав прямо до нас на стримчик. Будемо грати з ним класну дуельку. Will be fine. Доброго вечора вам. Зичимо всім здоров'я та файного настрою. Давайте пропишемо в описі на Твічі, що ми проти Кирила саме граємо. Та й будемо починати. Так, ще знаєте що, поки не стартанули, про кіношку ще згадаємо, друзі, дивіться. «Укрбільбовну 2023», хто пропустив презентацію, прем'єру на YouTube-каналі «Укрбілі», доступний той от музичний фільм фестивалю авторства Чарупи. Ласкаво просимо до перегляду, з вас, якщо сподобається, вподобаєчка, комент, залінкуйте комусь з друзів, може сподобається. Хочеться, щоб якомога більше людей то побачило. Дякую. Ігор Ніколаєв, привітики вам. Так, ну і погнали грати. Дзеркало не грається, замок темниці. Прикольно. На постері Чарупа, ну, то радше кадр з кіна, там та Чарупа за цей. Чарупа та Валерик з гурту Outer Space на обкладинці. Можна поставити обкладинку, типу, мальовану постер з фесту, можливо, згодом замінимо, але, типу, такі обкладинки в нас використовувалися і використовуються зараз для стримів. Ну, тобто, на Ютубі вже таке є. Бачимо. Я щось нове окремо малювати, де ж мені стало. Та й пика Чарупи, ну, типу, привертає увагу на фоні, мені здається. Це не те, що там якісь прям спеціально зроблено. Данж прибирає Кирило, не хоче саме данж. Це та фабрика. Особливо таке. Тільки таке і ніяке інше. Ну. Мінус фабрика, та ні, ну яка мінус фабрика, ти що? Флеш, тільки мобілізували, ти вже щось дивне пишеш. Яка мінус фабрика, ми такого не полюбляємо, засуджуємо. Це ми будемо грати, питання, що ми хочемо.
не крах хочу подивитись, ну може в наступній партії. Але ну гріх циту фабрику ролити. Цита фабрика. Фабрика останній раз дуже приємна була, та? Там я програв, але на якомусь хайролі проти коми, проти того фантома катали, та? Там люто тут і сноубол, потужна гра від польського гравця. Все одно там трішечки ліпше зіграти, віддав за 1.7, я фабрику купив. Буду на фабриці тут бахати ізі. Цита для басиків. Перепрошую, Шива, перепрошую, Крех. Зараз мені за це настукають по голові птахами та ведмедиками. Але ми будемо зустрічати з хробаками та котлями. Навалом. Давай сюди колір. Дорого, Кирило, дорого. Гарного вечора, файної гри, банпріс. Таня, дякую. Це загалом буде скільки? 3400 і ще рол 500, 2900. Класно, 2900, а червона фабрика сюди. Правильно порахував чи ні, чат? Війну ми беремо, проти нас Крег буде. По ресурсу, певно, що кришталик там. По бонусу, точніше, ресурс беремо, кришталик. 2900. Так, проти нас цитадель та крех. Дейтик. Леєр готовий. Виводимо на екран та починаємо каточку. Всіх запрошуємо на вогонь, друзі. Дивитись протистояння тварини та неохомки. Вайнуни та крекега і відповідно фабрики та цитадель. Ми розпочинаємо нашу подорож. Приємно, реально. Так, джойн такий собі. Взагалом, на старті у нас небагато грошей. На мультиобережності. Подає як рестарт на перший погляд. Це то данж. Ну рестартик, я не знаю. Тут байтити нема з чого. Бо отримуємо плюс відповідь. Ні, ну бункер непоганий, колодязь, типу, непоганий загалом. Бункер можна плюсанути, та шахта не дуже. А ні, давай рест. Давай рестарт. Все ж таки. Механіки. Ну не покращені, краще для нас конкер стартить байдуже, да? Тому що вони в стек падають, але хобіти найліпше джойн. Проносяться вожаки, не знаю. Гірше, не гірше. Ну але які є, там. Земля, це. Дякую. Це дякую, аж підскакую, там. Згончик дамо, що тут байдуже там. Не можу поставити 1000 банк. Що одразу тоді раніше поставимо, раніше. Чому логіка взагалі?
типу, не розумію. Ну, типу, я пришвидшую наступну позику таким чином. А бабки все одно, типу, отримані. Тобто я не отримую дохід, але бабки вже є. Тобто вони грають тут і зараз. Можливо, я сам собі вигадую, це не дуже ефективно з точки зору економіки, але мені щось здається, що є сенс. Тобто наступна позика там нас коли підійде, це бустане досить відчутно. Засвіті дільнички. Данж-центр, башта сайт. Аве Лайтомасо, нічого собі, привіт, Микола. Ну виходить, що Аве? Що ви, Лайтомасони, як се маєте? Як настрій? Лога є. Клас. Лога то є клас. Не можу... Чи що? Чи це треш? Чи нормально? Ну я типу так їду все одно, та й мені руда треба буде нас. Улюбас. Ми типу поїдемо там же. Ну військо таке цікаве, там. Я не знаю, механіків брати не буду, коза. Перво хотілося, але зверху будемо забирати, на четвертий день виходимо. Армії мало. Земля, да? Нічого зразу не можу брати, аж ніяк. Підступно. Хороше, як складно, там. Оце антіберг, антіберг корисно. Підступно, що хорошики треба, нам дерево треба, да? Хоч як знаходити. Звідси теоретично можна сторону, але без дерева сенсу нема, да, все одно. Нічка. Чи є?
Тут можна погано стрибнути, да? Тобі... Не вийожуватись, просто сьогодні так, завтра доїхати на шосте сісти. Напевно. Поки щось таке собі, да. Нічки світимо, раз, два, три, чотири. Йо, вітання татуся, компану Олександру Чилуви, кадочки, глядачам временного перегляду. Пане Скрипич, вітання вам. Волео, доброго вечора. Гарної гії, дяка. Вітання товаристи поважному стрімеру. Мяуші, привіт таки вам. Так, Лайтомас пише, вітання, та все добре, як у вас справа, бачу кіберспорт, тут піднімо потроху, нормально. Дружини сьогодні день народження, що ще нового, святкуємо трішечки, працюємо трішечки, все як завжди. Все гаразд, більш-менш. Від концертів відходимо, налаштовуємось на продуктивні стріми наші подальші. Знання п'яте вже. Настільки м'яса на респі без вонючого золота і стихії. Think about it. Ай, напишу мені з фрони. Блін, якось треба було лісопильню забирати тут на виході. От. Воно мені погано, там відіграється. Нічку взагалі візьму, так. У мене якісь стрілочки ще є, типу. Бо 100 демеджа ж нема взагалі. Побитів мало. Кубочки захтять нас цей. Трішечки. Боєво. Так, я там можу, да, но это уже по закону можу, да, я...
Чіпаємо, що. Я все чекаю, коли серед українських стрімерів з'являться регуляри XL Plus або такого типу шаблонів. Цікаво, цікаво. Ми з Фарнеєм пишемо. Так мрукотить. Дякую за підписочку. А, файний алертик новенький. Котлетки для татусяк. Так, провідник на початок тижня, то є класно. Так, гум-гум, вітанечка вам. Чи як правильно нік читати? Гарно стрима, пане. Дякую, спасибі за 10 місяців. А з Алертик топ, а звук якийсь там є, бо я не почув. Ну такий, типу, муркотіння, воно як чи дрон летить, чи гелікоптер, чи щось. Щось таке, чи котик муркотить. Насправді котик муркотить. Звук наближення ДРГ. Одразу ми так зробимо. Чи це нам типу потім можна там забрати? Маленьке те що треба. Анічка від нас не втече, брав нам. Так, тільки на мораль треба не нерватися, на пропол якийсь. Все буде гаразд. Мама, хочуть в спину забігти. І труни! Кенька там. Обмови бородані. Не треба. Так, і таймер зараз там, вони вже таймеріть. Давай. Кубачка одну залив, шкода. О,
шкода. Шкода. Так, мені треба рис якось стихіку, мабуть, купити. Тут гіддя є, є. Мені там... Провідник то є топ. Так, добре, нам треба... Так, ну нормасик. А тепер нам треба якось качатись далі. Будувати котлів. Руда, дерево все одно актуально, гроші актуально, кришталики. Кришталики досить багато, нормально. Працюємо далі, таймера немає. Звичайно. Наша історія. Так, давай так, добренько. Восьмий рівень. Так, не знаю. Ну, да, да, треба ще. Так.
перший ход. Такс. Не отвори, мені на 10-й буде, можна сюди. Мерці, да, чи Алекси? Ну що з тим не боромиш? Так, нічок у нас дві, там шостий день наразі, підбудова є від одненьких. Статики трішечки є, нічка, нічка, це чотири. Вже два у нас там. І та треба сюди. Вже навпроти цей стоїть. Сто розташування погане, да? Бабки. З бабками трішки травма, але ми можемо завтра то порішати.
там вже можна буде мрати. Позику, ну, та нормально буде. 4 нички побудова буде. Навіть не будував там. Все, одночасно позику взяли. Все топ. І нам би ще дофарбувати. Далі. Бонжик. Тут можна купити, так, ще. Теоретично. Тобто мани в нас наче вистачає, та порталик надо. Напад. Можна це ще забрати теоретично. Воно нам стане в нагоді, а чи інакше. Ще й опушку додатково беремо. Клас. Міст у нас більше. Таймера тільки бракує. Артів бракує. Кач топ. Монопул є. Можна грати. Сопільна одна, два рудника. Я та папушка тут остання, там. Грошики треба на габанк, медузник. Якось саду з провідника треба починати. Що таке? Не дійшов Кирило чи що? Чи це лобі? Напевно лобі. Чи відійшов Кирило? Гобіди просто шалено луплять. Наш трішечки втрачаємо, але берегти не, ну, не вистачає мікроконтролю, таймером то. Але задачі своїх гобіди вправно виконують. Основна є побудова котлів, це наш основний юніт. 4 схованки, плюс одна побудова, плюс ще портал призову, де також пощастило саме котля отримати. Хоча насправді, якщо був би там піщаний хробачок, теж було б ок. Тому що хробаки теж сильні. Не забувають від тебе тести. Ну, по таймеру. Вау, тут прикольно, та топка одразу за гіошкою КП з персним здоров'ям. Тобто далі можна якось це побиття гіо топу забрати і оце одразу.
Грижа на стику не буде, бо всі титани в ЗСУ. Мені подобається ваш каламбурчик. Сподіваємось. Ні, насправді ні. Я не думаю, що так буде. Ми не дізнаємось, бо ми будемо інше його бити. Тобто ми спочатку вийдемо в центр, а потім будемо забирати якось це. Тобто нам титанів, точніше, гігантів той бити не треба. Залом чіпати не треба. Перевіряти не хочеться. Форбачки цього разу добре. Ми тепнемось сюди. Що ви такі страшні? Не біжіть на мене, будь ласка. Котлетка. Муртопить заспокійливо, блям. Кайф. Дяка за підписочку. Відняти. Здорово, щось така собі, да? Знизу, напевно, краще. Місно все ще більше, добренько. Ставили. Гільдію під вихор. Провідника відвідали, ми будемо витрачати скорість. Двадріно, вітальничка вам! Дяка за сапку 50 місяців по хчам. Це прям поважна циферка. Привіт, дяка за вашу підтримку. Реал Віртуоз, дяка за савочку за 8, точніше за 6 місяців. Собі за вашу підтримку.
Воно винен тут. Спай, воно робив. Спаєм, саду не добігаємо, так? Добре, ми пробились, то є класно. Він, можливо, вийшов вже, та у нас віхор готовий, якщо що. Рокібал, дякую за сабочку, подаровану для ТГ Вах. О, до речі, а що там, до подарункової сабки інший був алертик чи ні? Чат. Цей. Бо я не бачив. Як воно виглядало. Має бути трішечки інше. За задумом. Покмітливий. Попомітив. Що видно, що зверху на знизу краще, та норма. Вогонь норм, лайпайна, лайпайк. Стрибок, добре, ми тут типу сидимо до кінця спокійно, мінусь, ну. Yeah.
Так, нам треба будуватись. Риночки у нас трішечки є. На бумагу використовуємо. Я не знаю, де він, але, ну, типу, він отут вийшов, можливо. Я думаю, що, ну, так, він сам центре вже світиться. Алюміній, 10, 15, цик. Тобто він, на жаль, сьогодні вже буде доїжджати до центру. Бо навіть, ну, ще не в центрі завтра буде, так, або сьогодні. Бачимо, що забирає. Рівну статку. Цікаво, що в нього оце його армія була. Тобто він на ній завершив попередній день, чи що, чисто ведмеді 7. ТФ, але що поробиш? Я думаю, що нам треба розмінювати, нам треба ці топи забирати. Action, action. Всі не пропалюємо. Ну, мені нема що кастувати. Ти жартуєш. Блін, походу награлись. Вау. Від черв'яків відхопимо, так? Ми не буваємо. До кінця битись, інакше я просто помру. Ну це жесть. Вони мораляться, вони, блять, отруду кидають. Це не нема слів. Нормально все було, кайфова катка до цього моменту. Блять, в дупу. Ще не добуваємо. Ми ж показували, що, блять, добуваєш. Що це жесть.
Він тут стоїть сам. Що сказали? Добре. Добре, насправді нічого доброго нема. Інтригу дає. Будемо грати далі. Але майже повністю війська у нас збито. Стек котлів якісь є. Ну, я мав одинички зробити, меч начепити. Взагалі краще не байдитись на це було. Але там спрацювали ще дві моралі, отрута, всі стеки, ну, я не знаю. Коротше, є як є. Граємо далі. Жопа не жопа, дупа не дупа, але ми у грі. Це буде добре. Саме паскудне, що тут і скриня, то не буде сильно, я думаю. Релік. Я ж про те саме чат. А, Волдин сидить. А чого я подумав, що він не засвітило, вважаю. У мене перегляду не було, мені ще здалося, що він тепнувся комусь. Що він в центрі, все там нормально в нього. Блядські глісти. Ну, статут потужні показуємо. Питання, що там. А він бачив, що війська не дуже багато. Ну, що поки він бачив, типу, 5-9, та? 5-9, воно, типу, мало про що каже. Ну, 10-19, мабуть. Вам, короче, треба підзатягнути трішечки, та будувати треба. Дерево треба, та руда ще треба буде. На продаж не так багато все. Чи може я брати утопи? Блін, не факт. Просто пофармити ресики на базі. Скриньки, ресики. Ну, можна.
сьогодні, так, завтра виїхати, наприклад, забирати тут місто. Хоча ні, це теж таке. Бачків доформувати принагідно. Це взагалі проблема автоматона, ті сраці, вони ж злі. Я щось дерево мав. Ну... Гайка ще дорога, але треба брати теж. Він не викупив. Так, нам треба що? Грошики на сік, кришталики є. Нам треба дерево, руда все ще. На великих об'ємах. Ну, типу сюди поїхати, тут руда, якийсь клопінчик. Бем. Даблік я робив, портал забирав. Дубину продавати, я думаю, не будемо поки там. Ну, питання, якщо він на нас поїде раптом, типу, наче не їде. Буде складно. Бачу, ну, типу, тут прям по шляху діагональку оце от замирається. Ще дерево трішки приємо, можна дрібнути. Тонайт,
Оп. Ну тепер нам треба молитись, щоб крег на нас не почав полювати. Наче поки не баную. Питання все одно, що по темпу танцю досить відчутно б'є та і по кількості війська. Але якщо нам дадуть час, приплет у нас є, кастелик є, утопи в засвіті є, стати вже якісь є, при тому вони такі, ну, нормальні. Ще спробуємо камбекнути тут після зустрічі з глістами тими підступними. Доброго вечора, панство, Олександр Лехафе. Дякую, Devil's Dance, політики. Зашка з підсилювачем одразу. Це прикольно, одразу можна буде магію поляти. Не два тут засвітять. Можемо теоретично одразу. А що, типу, на сайт? Що це таке? На сайт нам загалом то і не треба. Але тут є для нас, так? Цікавість. Каша хорбаки всі. Саме якось обережніше. Рибнаться там. Блискавка херова, да? Відлітати. Може і відлітати на спорані, чи що? Та ти... Облучшу. Це оті титани, йобаний рід. Ви про тих, курва, хто то писав, а? Не стріляй, падло, не бийся. Не бийся, не треба, не треба, не треба, не треба. Стрибок. Нормально справа. Типу так і треба. Блін, не гра в валідол. Ну як грати в цю гру, чат? Я не знаю. Таймер, таймер, таймер!
Dark Senator, привіт, Екен. Так було заплановано. Ага, перевіряю. Ну, довго, тому що... Сноуболчик назад, а... На сепарероди нема. Це взагалі сюди, ну, тобто я заберу звідси полюбас, а це не зрозуміло. Пушка тут з своїм номером. Вони тебе в іншому місці знайшли, так я ж кажу. Сценарій. Карколомний. Так. Небезпечно, та, тут залишатися. Сюди не дострибив, у мене перегляду нема. Хотілося б закріпитися, ото таке. Їх достатку нам знадобиться. Можна трішечки потурувати на базарі. Зайве розпродати, хочеться збирати військо, от, та, готувати пачечку. Треба топи в центрі брати. Are you
щось десь сюди треба стане, я... Звідси, в принципі, ця топа захід забирається. Ну, чи треба десь закінчувати... Там небезпечно закінчувати, там і сам він може напомагати. Ми можемо готувати якийсь набут. Взагалі тут класно стояти, та? От десь тут. З іншого боку, це небезпечно. Щось кек. Кек скриня класична, да? Цього не працює. Смачний бо тут. Мабунок драконячий. Урона краще, за то що маємо. Треба зробити, коротше, грейт-котлів і після того десь отут стати, щоб... Грейт-котлів... Це нам щось інше, так? Треба іншу топку поки... відчувати. Доброго вечора та гарної гри! Хелер, вітанечка вам, дякуємо. Let's go!
Ну і, до речі, чи як? Рейстрим як одна, бігти. Тисяча 400 минул. Дивиться на нас, хай подивиться. 20+ медів. Ну він теж би готовий, це херово. 20+ сивих. Просто якби він сам типу не забайтився на атаку, тут коли ми будемо стояти. Попон. Каблучка. Чекун затопує. Чекун затопує цікаво теж. Багато все в центрі цікаво. Що він раптом поїде на нас? Нам треба буде це забрати і типу дефати. Ну не дефатись, поки доджити. Щось довго прям думаю. А, він ход не приймає, так? Тоді добре. Він не приймає просто хід. З містики, там можна. Мечик топ у скрині. Леонардо да Вінчі, привіт, як і вам. Паяло UA, вітання поважному пану Владу. Добрий вечір, гарна стрима та настрою. Дякуємо. Сибі, що ви з нами.
Рано давно поміняв. Ну, нову ману ще не ромів. Санта хіл. А на що тут? Ставимо нову ману. Ну, крім котлів, нічого нема, це мене бентежить взагалі, типу. Насправді треба спокійно далі грати, фармитись на тому файду. Нам треба елік знайти. На елік нам треба гладенька каблучка і флакон підняти. Флакон тільки тут поки бачу. Окей-не-окей. Та ти ж, я пропустив атаку! Та ну ні, блядь! Я не подивився, де він, я був, блядь, впевнений, що він тут сидить, я не подивився, де він, блядська ти чарупа, ну ти що, ну бас! Я сиджу на еко. Срака! Бля, такий фарм прикольний. Перша зустріч з глістами, і друга отут я покаплю все. Ну, типу, тут... ГГ, на жаль, та? Я тупо пропустив атаку. Тому що не протиснув перегляд, і чомусь подумав, що він сидить в центрі, блядь. ГГ. У мене екіп не той, що треба. Це Dragon Daddy чи що? Схоже на Dragon Daddy. Доброго вечора, Олександр. По-перше, гарного стриму, дякую. По-друге, давно не заходив на стрими. Скажи, бліз, який зараз рейтинг топ-ладеру? Бачу 335 в тебе, раніше 600-700 було, пам'ятаю. І як особисто тобі нова фракція, дякую. Детройт Річ, привіт і спасибі.
Мені фабрика норм. Найбільший рейтинг на даний момент це 823. Ну мені же ще не сюди тепнутись, в інше місто би тепнувся, нормально все було. Ну твою ж налію, це така жесть. Нам треба забілку, да? Це робити, взагалі не пробуває. Зусту мене нема, там. Треба цигристи, не знаю. Виклики пішли на це, не знаю. Цю ж хіробору теж не діє, тобто мені просто банально нема чим була, да. Нема чат. Раунд іде сильно до кінця тижня. Помка, до речі, не підготувався дуже достойно. Із уроном я його не пробиваю, маю його не пробиваю, те що треба насправді, так? Бо по-іншому з можливістю якось маю його бити, я думаю, що могли навіть так відкидатись, щоб там еліка не було. Наші на next каточку візьмемо Парасу. Дякуємо за гру. Таке, сама каточка прикольна, от два моменти, ну прям максимально болючі ключові. Перше отримати по шапці від листів і відкотитись назад трішечки. Ну друга не побачити атаку і неналежним чином підготуватись. Вам дякую за гру. Зробимо паузу, ще одненько зіграємо. Ну, мало що змінилося, якщо б ми фул еквіпі сиділи б вдома. Таке треба пробувати кулаком, напевно, якось. Ну і типу, якщо б не було втрат
тут. Ми там зберігли якось м'яско, там кабачків було. Хобітів трішки поставляти, інше м'яско. Може якось на кулаці, кулак типу. Кулак теж поки кулак. Блин, як я не побачився, треш. Не проклацав, не цей. Тому єдиний хід, блять, всю гру. Ти, це така параноя. Ти, блять, постійно класиш, ти постійно дивишся той, блять, клятий, триклятий перегляд повітря. І от, блять, в момент, коли ти нахуй не дивишся, воно тебе просто з'їдає. Це страшна річ, насправді. В масиві тих каток. Еліка не було, гайку воденьку не знайшли, флакон бачу, але не підібрали. Не побачив, але засвіт нормальний тут. Першого тижня для Хомки. Розвідка земля потужна, соломка птахів. Це для птахів. Перепрошу. Класна побудова, прям топчик, та. Опа, другий тиждень, ще одненько. Спочатку казав на одненько, а потім ще одненько. Ну давай, звісно, що зіграємо. Кіберспортивні котлети традиційні. З топами на другому тижні. Чом би і ні. Просто все м'ясо розмінюємо. Ріка, топ-кач. Його весь чатик забадя на ще одну, ну добре. Замість кіношки ще одненько. Більше, напевно, що не замість, а перед все ж таки. Такс. І момент ще цікавий, коли в центрі ми могли зустрітись. Той самий трагічний момент з хробаками зустрічі. Нормально бахає, початок третього тижня. Вітання, Павло. І Палмейнс. Просто засраних медуз, блядських, перепрошую. Їхали ми сюди. Не сказати, що прям багато війська, втроною прилецьке, типу, в топи з цим не хотілося залазити, та? Залізли все одно після того якось. Ну тут якось інакше прям було.
Як теж хода, типу. Не бити топи. Це кусторі. Такий засадочку. Ну якось інакше треба було підійти до того, там. Тобто якось його. Блін. Тут я з хобітами бив це, мене нема переходу нормально, як це пояснити. Ну, щоб тебе вивантажити військо. Стрілецьке, котре я хочу зберегти, котре, типу, м'ясо, джор. І бити вже якось на котлях, на м'ясі, на статах. Та? Оцей момент не відбувся. Часно. Тому все поламалось. Потім ми повернулися в гру, і питання, чи міг я відбити атаку саме на Dragon Daddy, не знаю, напевно, що ні. З тим, що лишилось, я не думаю. Тобто там треба було Елі, котрого не було, і в перспективі теж не бачу, я гаєчку одненьку. І, напевно, що кулак на мене. Добре, дякую за гру. І погнали. Ще одинку після паузи. А так фабрика взагалом приємна була. Нема що, як то кажуть, забрати в цієї фабрики. Так, друзі, пауза, за кілька хвилин до вас повертаюсь, продовжуємо спілкування та гру у героя.
Так, спановоч роба повертається, і далі ще одна каточка у дуельку. Так, гратимемо проти неохомки. Погнали одразу ролити. Настрій такий, що хочеться зіграти якнайшвидше каточку і піти відпочивати. Що чесно, то шарпа 24 сьогодні не чекайте. Так. Фабрика Інферно. Світло офериться. Чи каточки теж не чекаєте, чат? Стрімчик, напевно, що йде, тому що інтернет є, але мені треба оффати ком, щоб перемикати, бо ДБЖ довго не протримається. Що це? Що це? Пізло винку. Так, ні, світла таки нема. Ну, лампочка, акумулятор на той клас, але таке. Коротше, тут усяке шоу. ГВП, побачимось завтра, перепрошую. Світло. Закінчилось. Пограємо наступного разу. Так, та тисяцтво. Всім світла, всім всього найкращого, тримайтеся, підтримуйте один одного та ЗСУ, донатьте, все буде класно. Бачимось завтра. Збір новенький вам лінкую і старенький також. Добраніч.